Христос воскрес!
краситься, люди мирного з небес. Христос воскрес! Христос, Христос воскрес! Христос воскрес! Thank you.
Боже, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї наслідимуть Тобі вороги. І співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси. Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Божий, безсмертний Ти зводив і спасення нашого ради. Оплодитися від Святої Богородиці і Преснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у святій трон. Отцем і Святим Духом спаси нас, Ти помилуй. Господи, помилуй. Вічники віддаться Богу.
Христос воскрес из мертвых, смертью смерть подолал, и тем, что в гробах життя даровал, сыну святому духу. Часи на віки віки вамінь. Хочу і зійшов ти безсмертний, та дому зруйнував ти силу. І воскресівсі, як переможець Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруй.
Господи наше, Бога, і всі хрести братів наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Oh,
Сина Божого, єдинородно від Отця роджено перед всіма віками. Світло від світла Бога, істина від Бога, істина. Роджено, не сотворено, єдино сущно з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого, ради спасення зійшов із небес. І воплотився з Духа Святої Марії і стався чоловіком. За нас, за Понтія Пилатом, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина Amen.
Прощаємо дожди, кам нас.
Ісуса прославляй Бо, Він воріз мертвих воскрес, Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і зійшов в гроба. Життя, життя дарував, мироносець і жених разом до гроба йдуть, мира на святі рани, плачучи собор несуть. Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і цим що вгробав, життя, життя дарував. Хоч нам камінь відвалить, і сумують, ридають, хоч нам поміч поспішить. Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і цим що в гробах, життя, життя дарував. Ангел Божий наперед камінь гроба відвалив, і невістам возвістив, що Ісус смерть побідив. Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і цим що в гробах, життя, життя дарував. Жінки до гроба війшли, де лежав безсмертний цар, його в гробі не знайшли, тільки ризи і суда. Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і цим що в гробах, життя, життя дарував. Амінь. Христос воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, життя дарував. Христос воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба, життя дарував. Христос воскрес, воскрес,
воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Чудо, чудо і чудес!
Yeah.
Слава Україні!